мене на основному каналі було кілька кіно з ерфійськими там приколами, новинами. Перед тим як вам далі щось оце показувати, задайте собі питання, що у цього дядька з лицом. По-моему, пора послать четкий решительный сигнал, что мы считаем Германию стороной конфликта. Ой, а что случилось? И появление немецких танков Ну как? однозначно приведет к тому, что мы будем считать Вы умеете торговать? территорию Германии, военные базы и прочие объекты Вважатимете. И что же вы там вважатимете? законными целями. Германии по трикутнику, что ты там себе навожал? НАТО хочет повоевать так хитрым образом, делая вид, что не воюют, не дождетесь. Ти тільки що Германії погрожував. А тепер НАТО. Усьому блоку. Не дождетесь. И Писторіус войдет в историю, как один из кретинов. Вовка, я б не радив би тобі висловлюватися про оточуючих через призму власних недоліків. которые привели к тому, что территория Германии оказалась в зоне прямого поражения. Знову Германія. Так все НАТО чи одна Германія? Як в тебе все запутано, капець. И немецкий народ будет знать, каких очередных нацистских лидеров они воспитали и привели к власти. Так німецький народ і так це знає. Яких і коли? Это мое субъективное мнение. Мы агрессор. Ну да, а ти що не знав? Блін, ти що мені про 8 років розкажи? 8 лет! Ух ти ж, бля. Вы сволочи! Призма власних недоліків. Подпитывали нацистский украинский режим. Ти що там нюхаєш? 8 лет! Та ну йо. Этого убивали жителей Донбасса. Не вони, а ви. 8 лет! Та що ж такое? Болгали! Не вони, а безпосередньо ти. Отже ж. Устами вашей мута! Мерки! Ну, тут мені здається, це в тебе щось якесь особисте. 8 лет волгали! Щоб ти там не нюхав, припиняй. Воно неякісне. Вы не видели трагедии Донбасса, убитых детей Донбасса? Виділи. І висновки зробили. Вгай. По Боїнгу. А ти не знав? А теперь вы из себя что тут корчите? Гляду на те, що ти розвернувся довкола студії по своїй, то я зрозумів, до кого ти звернувся. Я знаю відповідь. Ну, що ви там із себе корчите? Европейские фарисеи, подонки нацистские. Да-да. От саме. Оце ви із себе і корчите. І отут я мушу з вами повністю погодитися.